Не чекав трем живою витувати манічку. Ти баранці, як вийти в безловатку і навичку. На стрімі плати, не боже ті, але трошки білі. Так, прийде цей пан постеру, але я ті тепер покажу, що треба. Рукам, гіганті, дуречні трачки, аж можна з того бурю пустать опрятувати ті там гачки. Де бочарки, йоу, бурю все крити на вайже, до твій мамки. Ніше буде сьогодні зраз, буду я на лата, факти буду поставати. Як ти вийти, за це любі, як беру чекнув.